Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку автобуса Лянча і Сатау П. Бянчі. Я його побачив на сайті, він мені дуже сподобався і вирішив його закупити. На різних сайтах по-різному вказують виробника. Тут, наприклад, написано Алтая. Я його на кількох сайтах бачив, виробник Ашет, хоча і Алтая, і Ашет – це просто видавництва, які випускають журнальні колекції, друкують журнали, а модельки найчастіше роблять інші заводи. Я бачив на одному сайті, він стояв під виробником Ашет, і там було зазначено, що виробник Іксо, а в дужках Алтая. Це виходить, що вони всі приблизно це один і той самий виробник, що Іксо, що Алтая, що Ашет. Просто то йде на журнальні серії продукції, а то на інші серії. Так що ось такий цікавий автобус, він в блістері запакований. Зараз я його вийму і ми подивимось ближче. Ну ось такий цікавий автобус. Він випускався на шасі одноіменної вантажівки Лянча і Сатау. І випускався з 1953 до 1959 року. Їх виготовлено близько 180 штук. Їх переважно використовували в Римі, Мілані та Туріні. Ось тут навіть на табличці вказано Мілан. Ось номер телефону. Він такий досить важкий, корпус у нього металевий. Ось, все решта начіпні деталі пластмасові. Дуже гарний перед в нього мені сподобався. Такі хромовані дві решітки, знак фірми, бампер хромований. Це все окремі детальки. Фари також окремі деталі, дзеркала бокового огляду, зверху значок такий. Ось і тут така йде перемичка якась між вікнами, така цікава. Це все окремі детальки. Салон до нього синього кольору. Зверху також є вікна, панорамні вікна. Місце водія відділене. Ось кермо з правого боку. Панель приладів коричневого кольору. Ось все решта синя. Так, досить гарно зроблено. Цікаво, тут всі ці лючки, двері виділені цікаві. Це так головне, що двері тут є, вхід тут і тут. І з протилежного боку також є ось тут і тут, а тут ще ззаду є двері. Ось. Всі ручки на дверях вилиті з корпусу, просто профарбовані. Колісні диски такі цікаві, всі хромовані, покриті, закриті ковпаками хромованими. Ось, мені сподобався цей автобус. Ззаду є драбинка нагору, пластмаса. Ось стопи також окремими детальками.
І тут профарбовані. Тут номер, підсвітка номера, знак максимальної швидкості. Це все вилито з кузовом, просто профарбоване. Тут також габаритні вогні ззаду також просто профарбовані. Ось такий цікавий автобус. Давайте подивимося його ближче. Автобус Лянча Есатао П. Бянчі 1953 року від виробника Алтая. До зустрічі!